Графічні примітиви в проєктах Lazarus можна створювати, використавши компонент фігура. Щоб розмістити фігуру на формі, потрібно двічі клацнути на кнопці T-Shape на вкладці Additional вікна середовища Lazarus. Властивості фігури Name, Enabled, Visible аналогічні до відповідних властивостей форми. Як і для форми, значення властивостей фігури Top, Left, Height і Width можна змінити або на вкладці «Властивості», або перетягуванням. Компонент «Фігура» має властивості, що визначають колір і стиль контуру та внутрішньої області. Pen Color – колір контуру. Pen Width – товщина контуру. Pen Style – стиль лінії контуру. Brush Color – колір заливки внутрішньої області. Brush Style – стиль заливки внутрішньої області. Значення цих властивостей можна встановлювати на вкладці «Властивості» у вікні «Інспектор об'єктів» або з використанням команди присвоювання. Ці значення можуть бути такими самими, як і для графічних примітивів. Крім того, фігура має властивість Shape, що визначає її форму. Ця властивість може набувати значень ST Rectangle – прямокутник, ST Circle – коло, ST Square – квадрат, ST Diamond – ромб, ST Triangle – трикутник та інші. За замовчуванням, значення цієї властивості визначає квадрат з контуром чорного кольору товщиною 1 піксель і суцільною заливкою білого кольору. Створимо зображення світлофора, використовуючи кілька об'єктів фігура з різними значеннями властивостей. Зробимо невеличку анімацію.
Для цього на форму додамо кнопку та 4 таймери. Компонент «Таймер» дуже простий. Його не буде видно на екрані, але тим не менш, таймер виконує дуже важливі функції в програмі. Він дозволяє вводити необхідні затримки між виконанням тих чи інших дій. Компонент «Таймер» має 4 властивості і 3 події. За замовчуванням властивість «Enabled» встановлено «True». Це означає, що в програмі через встановлений у властивості «Interval» проміжок часу таймер спрацює, тобто видасть подію on timer. Іноді, наприклад, як у нашому випадку, заплановані дії повинні відбутися не автоматично при старті програми, а при виконанні будь-яких інших дій. В цьому випадку необхідно властивість enabled в інспекторі об'єктів встановити false. Поки властивість enabled дорівнює true, компонент продовжить генерувати подію on timer після закінчення кожного проміжку часу рівного значенню властивості interval. Тому якщо потрібно тільки одиничне спрацьовування, то таймер потрібно зупинити, причому одразу ж. Спочатку зробимо так, щоб при натисканні на кнопку всі таймери стали доступними, тобто увімкнулися. Тепер створимо процедури для опрацювання події onTimer для кожного таймера. До їх тексту помістимо команди, що будуть змінювати кольори на світлофорі та поступово вимикати таймери.